Дивом вцілів. Хлопчик впав у каналізаційний колодязь. Вихідними юнаки були на прогулянці без нагляду дорослих у одному з житлових районів міста. Коли один з них із власної необережності втрапив у яму глибиною від 4 до 5 метрів, його товариш викликав рятувальників. Переляканого хлопчика вдалося дістати цілим і неушкодженим. Під час падіння він не зазнав значних травм. Його передали медикам.